Збірна команда єпархії УПЦ Київського патріархату складається із священників, працівників єпархіального управління та волонтерів благодійної організації «Елеос Рівне». Для них це вже не перший благодійний матч. За рік подібних вже було два. Капітан команди Юрій Качан каже, що спортивний результат у таких іграх не головне. Сьогодні якби переможців не буде. Сьогодні буде перемога тільки тих родин, для яких будуть збиратися кошти. Це не є якби спортивний інтерес, це дійсно є благодійність, і всі старання, зусилля наші націлені саме на це. Депутати Рівнеради перед грою провели два тренування. Тому капітан команди Сергій Паладійчук каже, що до матчу готові не дуже. Сподіваюся, що люди отримують задоволення, адже я думаю, це буде дещо кумедно, тому що все-таки ми всі не професійні футболісти, побачимо, як це все вийде. Але важливий це спортивний дух, а результат – це дрібниці. Головне, що благодійність, духовність однозначно переможуть. Перед грою футболістів-благодійників благословив керуючий Рівненської єпархії УПЦ КП архієпископ Іларіон. Він подякував гравцям за добру справу і побажав завершити гру без найменших травм. Сьогоднішній матч буде незвичний в тому відношенні. Буде переможець, але насправді не буде переможеного, тому що сьогодні переможуть милосердя, доброта, любов, щирість і наша справжня людяність. Глядачі, які прийшли на гру, побачили 6 забитих голів. 4 з них у заліку депутатів, 2 – священників. Отож, попри передматчеву невпевненість капітана депутатської збірної, перемогу здобула саме його команда. У рамках благодійної акції, головною частиною якої була звітна гра, зібрали 100 тисяч гривень. Їх розділять навпіл між родиною 3-річного Миколи Кирилюка та вдовою героя АТО Вікторією Левідь. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини ЮА Рівне.